35 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Найзапекліші бої на Запорізькому напрямку Сил оборони України продовжують наступ у напрямку Мелітополя. Росіяни ж атакують на Східному фронті. В районі Авдіївки намагаються відбити втрачені позиції неподалік міста. Аналогічна ситуація неподалік Бахмута. Село Кліщіївка називають ключем від цього міста. Колись затишне передмістя стало пеклом для росіян і місцем пекельної роботи для українських захисників. Про їхню роботу далі. Битва за Кліщіївку, військова майстерність і хитрощі, як наші армійці вибивали окупантів зі стратегічного села. Хитрий задум завжди є, але це ми не будемо розголошувати. Давай, Сталик, виходь, виходь, Каля! Просто була добре організована робота взагалі в цілому нашої бригади. Чому Кліщіївку називають ключами від Бахмуту? Там непогане місце під артилерію, якщо вже на то пішло. Росіяни несамовито намагаються повернути втрачені позиції, застосовують навіть отруйні гази. Летить, ми чуємо вже, як воно летить, як воно падає, як воно свистить. Ми вже розуміємо, що вже треба противогази дівати. Донецький степ у диму і у вогні. Бахмутський напрямок, район Кліщіївки. Там зараз справжнє пекло. Земля горить і здригається від артилерійських снарядів. Сили оборони продовжують наступальну операцію і закріплюються на нових рубежах. Росіяни тримались за Кліщіївку майже 4 місяці. Втім, всередині вересня під натиском українського війська мусили відступити. Це було невеличке і колись затишне передмістя Бахмута. Півтисячі жителів, але тепер тут немає живого місця. Скрізь вирви та руїни. Ворога штурмують львівські десантники. Бої точаться буквально за кожен метр. На боці вікна там ніхто не стоїть? Не знаю, дочищаємо останній дом. Ось так українські військові вичавлювали московитів. Бій за одну хату міг тривати годинами, а то й днями. Здавайся, Петро – один з тих бійців, які заходили в Кліщіївку в авангарді. Воює 3 місяці, а бойового досвіду вже хоч відбавляй. Було, що і полоненого взяв. З Камчатки. 2 дні на війні, я не хочу воювати, я вирішив здатися. Він броню скинув, ну, зек, він в тюрмі сидів. Те, що у росіян моральний дух, м'яко кажучи, не на висоті, розповідають не тільки полонені. Хлопці кажуть, чимало цікавого можна дізнатися ще й з радіоперехватів. Вони ж бачать, що в них постійно втрати, втрати, втрати. Ну, причому такі, ну, безкінечні. Ми читаємо перехвати, що вони своє командування обманювали, що, наприклад, вони кажуть, закріпилися вже в тому районі, а в тому районі там наші хлопці, ми точно знаємо, ми спостерігаємо там за цим районом. Їхнє командування боїться доповідати про те, що вони там щось втрачають. А потім росіяни женуть своє військо повертати втрачені позиції. В результаті з того трапляються тільки м'ясні штурми. У них нема ні стратегії, ні тактики, нічого. Вони тупо лізуть, тупо на смерть, тупо на убой. Та як би там не було, а вибивати ворога непросто. Московити переважають у живій силі, мають багато техніки, снаряди не економлять, застосовують фосфорні боєприпаси і навіть отруйний газ. Капаще, лице, очі, ну і неможливо дихати. В цей раз на позиціях то теж так само, вони закидали нас газами і вони полізли через, ну, там, півчаса. Чим так важлива Кліщіївка? З її околиць можна контролювати не лише місто Бахмут, але й дорогу на Горлівку, шлях постачання росіян. Десантники кажуть, аби розвинути успіх, важливо не збавляти темп і продовжити рух на схід для оточення Бахмуту. Ні-ні, на місці ми стояти не будемо. Ми будемо постійно продвігатися. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.